З 1 липня, тобто від сьогодні, наш холдинг Starlight Media започатковує проєкт системної медіапідтримки десантно-штурмових військ «Друзі ДШВ». У своїх ефірах ми регулярно будемо розповідати про героїв ДШВ, їхню роботу на фронті, донатити на потреби. І це найменше, що ми можемо зробити для наших героїв. Сьогодні ж ми запускаємо сайт, де можна переказати гроші на потреби бригад ДШВ. На нього вас приведе QR-код, який ви побачите в наступному сюжеті. До проєкту долучилися українські зірки, тож коло друзів ДШВ точно буде розширюватися. Знає ДШВ наочно наша військова кореспондентка Тетяна Наконечна. За 10 років війни факти показали сотні сюжетів про ДШВ. ДШВ! Сила! Десантники! Слава! Очима наших операторів глядач бачив, як бійці долають випробування, щоб отримати заповітний маруновий берет. Ми майбутні офіцери! Ви повинні працювати на ЗНО! Як новобранці, учорашні цивільні проходять базову загальновійськову підготовку в навчальному центрі. Зараз я з гордістю можу сказати, що я десантник Збройних сил України. І, звісно, як стрибають з парашутом. Хоча у сьогоднішній війні це не актуально, але то обов'язковий пункт БЗВП. Це є свого роду дуже сильним елементом психологічної підготовки військовослужбовців тут, а в тилу. Тобто свідомо йти на ризик, виконувати завдання. Якось стереотипно прийнято, що десантник – це просто здоровенний мужлан, який біжить з автоматом, стріляє від бідра, як Рембо, і всі вороги вмирають і падають. Розумний десантник – оце запорука перемоги. Наші воєнкори зустріли не один світанок на передовій із підрозділами десантно-штурмових військ. Постійно атаки оце. Добиралися до позицій під обстрілами, щоб країна знала своїх найкращих людей і бачила їхню роботу. Постріл! А від сьогодні холдинг Starlight Media започатковує проєкт «Друзі ДШВ». Ми будемо розповідати з передової про бригади десантно-штурмових військ, які титанічними зусиллями і дорогою ціною тримають свої рубежі. Ого! Глядачі дізнаються більше про військові професії. Командири і речники підрозділів у прямому ефірі гостьових студій інформуватимуть про поточну ситуацію на лінії боєзіткнення. Якщо говорити про десантно-штурмові війська, то вони якось в медійному просторі України почуваються дуже скромно. Наш холдинг хоче це виправити. Ми хочемо більше донатити, ми хочемо більш системно їх підтримувати. Ми хочемо розказувати про героїв більше. Але цей проект «Друзі ДШВ» зовсім не означає, що ми перестанемо бути друзями для інших підрозділів. Із 1 липня запрацювала інтернет-платформа «Друзі ДШВ». Тут можна задонатити на потреби десантно-штурмових військ або окремої бригади, натиснувши кнопку приєднатися. Як задонатити? Є QR-код. Цей QR-код ви можете зісканувати вашим мобільним телефоном. У вас відразу запуститься банківський додаток. Це автоматично у вас підставилось. Якщо щось вдруг не підставляється, то тут ці реквізити так само продубльовані. Підтримати воїнів можна і за реквізитами, що з'являтимуться в ефірі єдиних новин упродовж слоту ICTV та СТБ. Зібрані кошти підуть на закупівлю дронів, РЕБів, приладів нічного бачення та інші нагальні потреби. А на сайті, крім того, можна знайти всю інформацію про ДШВ. Тут є посилання на їх основний сайт, за яким ви можете перейти, подивитись повністю їх історію, структуру, всі бригади, посилання на офіційні сторінки в соцмережах, новини. Ви можете безпосередньо з цього сайту так само перейти на їх рекрутинговий проєкт і доєднатись до лав ДШВ. За такої шаленої інтенсивності бойових дій при щільних штурмах дронів ніколи не буде достатньо, тому без підтримки тилу не обійтися, переконаний Віталій на псевдо Ланселот. Він 10 років працював програмістом, а нині один із найкращих пілотів 79-ї Таврійської бригади. Медійна підтримка потрібна для більшої видимості, для того, щоб збільшувати забезпечення не тільки бригадне від частини, але й від волонтерів. Того, що втрачається дуже багато майна під час бойових дій. Командири сьогодні розуміють переваги медійності. Відомі підрозділи швидше закривають збори, до них іде більше новобранців, а українці бачать, хто їх захищає. Помощю мас-медіа більш широко презентувати досягнення
історію, те, що ми робимо, десантно-штурмових військ, презентувати наші бригади, презентувати окремі історії подвигів, окремі професії, компетентності, окремих героїчних хлопців і дівчат, які виконують задачу. На межі людських можливостей, як Владислав Молодих, воїн 71-ї єгерської бригади, якого вважали зниклим безвісти, а він поранений, 41 день тримав позицію в Авдіївці. Кричали, що виходьте, здавайся в плен, коротше, мені жити будеш. Я просто відстрілювався, якщо б появлялося. Друзі, ДШВ – це все українське суспільство. Надійний тил своїх воїнів. Як у тому гаслі десантників – ніхто, крім нас. Я хочу виділити, як друзів ДШВ – це громади тих міст, селищ, де базуються наші військові частини. Друзі – це волонтери, громадські організації, меценати, які нам допомагають. Завжди перші. Ще одне гасло десантників, бо вони справді серед перших заходять у звільнені міста та села. Перші, кого бачать, визволені з окупації українці. Дякую! Перебуваючи у важкій обороні, сьогодні воїни теж потребують нашої підтримки. У цьому й полягає завдання друзів ДШВ. Тетяна Наконечна та Віктор Зеленков. Факти СІТВ. Єдині новини.